Грузія обирає президента. Там стартував другий тур виборів. За крісло глави держави борються Саломе Зурабішвілі, яку підтримує владна партія «Грузинська мрія», та опозиціонер Григол Вашадзе від коаліції «Сила в єдності», до якої входить і політсила екс-президента Михаїла Саакашвілі. Обидвоє кандидатів виступають за інтеграцію в ЄС та НАТО і у першому турі набрали майже однакову кількість голосів. Це останні вибори у Грузії, коли президента визначають прямим голосуванням. У майбутньому, згідно зі змінами до Конституції, главу держави обиратиме президент. Парламент.